Жителі України повідомляють про майбутнє зростання цін вже з осені, бо інфраструктура, як ми знаємо, дуже пошкоджена росіянами, а нестача електрики точно впливає на бізнес і собівартість його продуктів. Що нас чекає вже з вересня? Базовий споживчий кошик зібрала Любов Кукла. Ціновий бум. В Україні знову тотальне подорожчання. Це прямо щось неймовірне. За що доведеться заплатити втричі більше? Ковбаса в 1000 гривень за кілограм, чули? То ковбаса для депутатів. А ще, чому в торговельних центрах повний штиль? Простуються секонд-хендом. Які найближчі прогнози фінансистів? Динаміка цін буде трошки вища. Та чи дійсно цінник в Україні малює вже не долар, а спека? Все вигорає, часто і все дорожає. Цінові гойдалки в Україні традиційно продовжуються. Долар знову росте, а ми прив'язані до імпорту. То чи відчуємо ми удар по гаманцю уже найближчим часом, що саме здорожчає? Та чи не доведеться нам з вами вимушено сісти на дієту? Їжа, одяг, техніка, ліки, комуналка. Як гадаєте, на що саме майже половину свого доходу щомісяця витрачають українці? 49% витратимо спати – це харчі. Так, продукти. Нехай ми і з'їдаємо ту левову частку своєї зарплатні, але ж і харчуємося далеко не делікатесами. Я хочу риби червоної. Та я теж хочу, я не дозволяю собі. Та ми на всьому економимо. Без перебільшень, нині нам економити доводиться навіть на найдешевшому. У хетях це і трошки дорогенько. Ну, тако ми, наприклад, продаємо 25 гривень. 25, і то люди жалкують, що це дорого. Буряч, картошка і морква, і цибуля по 30 гривень за кілограм. А що ви хотіли? Дуже важко зараз вирощувати огородом. Дуже тяжко. Тому що дощів мало, а треба все іскусственне давати. А іскусственне давати дуже великі треба кошти. Ціни зросли буквально на все. Від городини до яєць. Були дешевші. За десяток найменших нині просять 22,5 гривні. Саме молода курочка. Це яйце, яке в нас за кордон іде більше всього і признано кашерним в Ізраїлі і халяль в Арабських Еміратах. Десяток найбільших, відтак найдорожчих – 60. Ціни піднімаються за счет кормів, за счет енергоносіїв, за счет нафти і плюс того, що в нас ще ж по голові міняється. Змінилися цінники і у м'ясному відділі. Це дуже дорого. 300 гривень кілограм сала. Куриця піднялася, м'ясо піднялося. А відтак подорожчали й ковбаси. Ковбаса в 1000 гривень за кілограм. Чули? Так. Ну, то ковбаса для депутатів. Ми такої їсти не будемо. Та депутатка. Ми не ходимо по таких магазинах. Не ходимо. По 1000 гривень. Зросте у ціні, до речі, уже найближчим часом навіть хліб. Менше зробили посівних площ зв'язку із війною. Мінус 8,5 мільйонів тонн до минулорічного врожаю. Ну, якщо на минулий рік десь було 80, то цього року мало би бути 72-73 мільйони тонн разом з олійними. А зараз після тої спеки ще мінус 2,5 мільйони тонн. Аномальна спека цьогоріч дійсно неабияк вплинула на формування цін на продукти. Вражання цього року гірше, ніж минулого. Через спеку був більший дефіцит електроенергії, що вплинуло на бізнес. Посуха, дуже жарко було, все вигорає, часто і все дорожає. До речі, все, крім кавунів, вони здешевшили аж на 35% – до 15 гривень за кілограм. У нас найдешевші кавуни за останніх 3 роки. Назвемо це приємним бонусом від плюс 40 за вікном. Міняється клімат. І якщо у нас, наприклад, станом там на 21-22 рік, теоретично, місце вирощування кавунів – це були поливні землі Херсонщини, з відомими баржами по Дніпру з кавунами, то цього року кавуни посадили Рівненщина, Житомирщина, Київщина. Та йдемо далі, адже не їжею єдиною.
Ви ж купуєте новий одяг? Та ви що, які речі? Про що ви кажете? За всю життя накупили? Тепер доношення. Ба більше. У нас, на жаль, сьогодні збільшується кількість людей, що користуються секонд-хендом. Та оскільки обирають українці секунди чи ринки, буде дешевше. У торгових центрах нині повний штиль. Людей зовсім мало. Причина банальна. Цінники, які... Неприємно дивують. Коли в останній свій гардероб оновлювали? Місяць тому. Шкарпетки рахуються? Шкарпетки рахуються. Вчора. На стипендію живу 2000. Тобто одяг там на 1000. З допомогою батьків, звісно, вистачає, але так, звісно, приходиться економити або просто не купляти щось, жертвувати цим одягом, наприклад. Економимо на їжі, відмовляємося від нового одягу, не можемо дозволити собі необхідну техніку, бо ціни в Україні, як не крути, диктує він, долар, а курс росте. Ми зараз бачимо прискорення інфляції, що відбувається в результаті дуже природних чинників. Є девальваційні очікування, це дійсно породжує певний тиск на ціну. Це напряму пов'язано із курсом долара. Тому що вся елементна база, всі комплектуючі, всі складові, вони ж по імпорту їдуть. А ще, що не менш важливо. Ми весь час з вами говоримо за ціни, але правильно говорити за купівельну спроможність. Чого? Тому що якщо, наприклад, ціна виросла на 10%, ваші доходи на 20%, то ви зможете купити на 10% більше. А при стабільних доходах, які не будуть рости, це буде безперечно знижувати купівельну спроможність населення. Та найважче, звісно, пенсіонерам. Як їм виживати? На ту мінімальну пенсію, на 2800 чи 2700? Пенсіонери на все економлять. Ті, хто залежить від держави, вони все ж таки страждають. Єдине, що хоча б якось може полегшити життя – власне господарство. За таке взялися Володимир та Світлана Іванюки. Тут кожен день скільки хочеш їж. Як хочете, я і вас угощу. Мешкають в селі на Київщині. Мають садок та невеличкий город. Дуже класно, коли ти маєш свій кусочок землі і там над ним працюємо. От посадили картошечки трошки. Поки такий період, дуже вона дорога. У нас з огороду все. Хоч ділянка невелика, та тут без перебільшення. Росте все. Малинка в нас от дуже рання. Ага. Вже закінчується. Перець, капуста, яблука. Броколі. А це броколі? Це то клубніка. Клубніка то була. Яблука. Яблука, груша. Черешня дуже рання одна і друга. А ще головна гордість – помідори. Це називається помідори. Любовинищувач. Зараз я їх дам. F-16? Так, да, своє, кроме сала, немає свого. Я дуже люблю це сало із помідорами в цей період. А помідори свої, огірочки свої. У нас є тепличка. Ми получаємо просто кайф від того, що працюємо на землі. Окрім власної городини, в планах домашня птиця. І вже навіть он курятник построїли. Та насправді такий спосіб зекономити панацею назвати важко. Адже вирощувати все власноруч, погодьтеся, не так вже й просто. Тому як бути? Поки доводиться лише миритися з реаліями. І сподіватися, що цінові гойдалки в Україні хоча б якийсь період шалено не хитатимуться. Любов Кукла, Факти тижня, ICTV. Єдині новини.